Great. Добрий день, hello, and welcome to everyone. Добрий день і вітаємо. It is my privilege to start off this series of meetings with you today. Це моя привілегія почати цю серію лекцій з вами сьогодні. My name is Joe McGeary. I am a associate professor of counseling and psychology and a licensed mental health counselor in the state of Massachusetts in the United States. Я професор в університеті Лезлі в Масачусетсі, і також ліцензований психолог і соціальний робітник у штаті Масачусетс. And I am one of a team of people who will be facilitating this 8-module series of meetings with you. Я один з членів групи людей, які будуть презентувати вам цю серію лекцій, яка буде відбуватися займе 8 серій для вас. So we thank you for taking the time to attend this training, which we believe is a very important one. Ми дякуємо вам за те, що ви доєдналися до цього тренінгу, який, ми впевнені, дуже важливий для вас. Over the next few weeks, we will talk about suicidality and how to support children who are experiencing suicidality. Наступні декілька зустрічей ми будемо обговорювати суїцидність і як допомагати людям і дітям, які відчувають суїцидність. And the fact that you signed up for this is an indicator that you understand the importance of the topic. Те, що ви підписалися на ці лекції, каже про те, що це важливо для вас, ви розумієте важливість цього питання. And my interest in becoming a trainer on the topic of suicidality comes from two parts of my experience. Мій інтерес в цій темі і в тому, що я вам про неї розкажу, виходить з двох причин. Я маю дві причини бути зацікавленим в цій темі. The first is that in my experience learning to become a mental health counselor, I did not receive any formal training on how to work with people who are experiencing suicidality. По-перше, коли я отримав свій тренінг і отримав свою ліцензію, я не отримав ніякої інформації про те, як допомагати людям, які відчувають суїцидність, і як бути з ними, що з ними робити. And the second is that in my own life, I have loved ones who have died by suicide. І по-друге, в мене за моє життя в мене були люди, яких я люблю, але вони пішли з життя через суїцид. So whether you are here because you too have not received previous training in this topic, or whether you are here because you have experience in your own life with suicidality, we welcome you here. І якщо ви тут, чи тому що ви не знаєте нічого про цю тему і хочете знати більше, чи просто знати про це, чи якщо в вашому житті ви зустрічалися з суїцидністю, і це важливе питання для вас, ми вітаємо вас тут, ми раді, що ви тут. Дякуємо. Today's conversation will be an introduction to the team of facilitators and to the topics that we will cover. Сьогодні ми розкажемо про себе, про нашу групу, хто ми такі, і також розповімо про тему суїцидності. We will seek to use approximately 45 minutes of time
each week that we meet. А ми будемо зустрічатися приблизно на 45 хвилин кожного разу, коли ми зустрічаємося. And if people ever wish to stay longer to ask questions or have discussions, we can have that as optional time as well. Якщо у вас є коментарі чи запитання, ми можемо обговорити їх наприкінці наших лекцій. А в нас буде ще 15 хвилин для того, щоб обговорити ваші запитання. Before we go any further, I would like to invite my colleagues and co-presenters to introduce themselves as well. Перед тим, як почати, я завітаю моїх, ті, хто будуть презентувати разом зі мною ці лекції, моїх колег, розповісти про себе. Not sure who'd like to go first, but Please start first. Я почну. Добрий день. О, окей, Калін. Is that all right? Yes, sure, yeah. I'm Colleen O'Neill. I'm an associate professor of school psychology at University of Maryland, College Park, in the College of Education, and trained as a clinical psychologist. Добрий день, мене звуть Калін О'Нейл. Я клінічний психолог, працюю професором у університеті Коледж Парк штату Мериленд у сфері психології для педагогів, шкільної психології, шкільних консультантів. Thank you, Colleen. Yeah? Sal? Good morning. My name is Sal Terasi. I am with the Lesley University Institute for Trauma Sensitivity, and I'm also adjunct faculty in the doctoral program at Lesley. Добрий день, мене звуть Сальватор Терасі. Я професор в університеті Лезлі, а також директор Інституту травматичної сенситивності при університеті Лезлі. Тріш? So it appears that our colleague Trisha Ryan is not able to access the call because we are at the maximum number of participants as 300 right now. Тріш, на жаль, не може до нас доєднатися. Олександр, ви нам можете з цим допомогти? But I will say again. I thought it's 500, but they also said that it will be. Okay, we will take care of it. You just have to go. So then just to acknowledge, Trisha Ryan is a professor at the University of Connecticut, and she has specializations in child neuropsychology. З нами також буде Тріш Макдональд. На жаль, вона не може до нас доєднатися по технічним причинам, ми це вияснимо, але вона працює нейропсихологом і працює в університеті Коннектикуту. So, was there Natalia, do you want to introduce yourself too? Так, мене звуть Наталя Ракевич, я директор проєкту Вела, який почався для України у березні 2022 року для того, щоб підтримати українських дітей. А щоб підтримати українських дітей, ми зрозуміли, що треба, по-перше, підтримати українських педагогів і психологів, які потім зможуть підтримати родини українських дітей і самих українських дітей. Я працюю над дисертацією про копінг-механізми і підтримку добробуту під час довготривалої травми. На досвіді, моя дисертація пишеться на досвіді і від українських педагогів і психологів. Я живу в Сполучених Штатах Америки, я також йогея і сертифікований інструктор медитації і майндфулнесу, практикуючий. Не тільки інструктор, а також практикуючий. Let's start. Вітаємо вас.
Okay, so I'm going to share my screen now. So as we mentioned, the topic for our meetings is on suicide prevention and understanding suicide. Як ми сказали, назва нашої зустрічі – це профілактика самогубств і розуміння суїциду. And while those two ideas are related, they're actually a little separate: suicide prevention and understanding suicide. І хоч ці обидві теми, вони поєднані, але вони при тому і різні. А профілактика самогубства і розуміння суїциду – це різні теми. We will focus first on the understanding of suicidality. По-перше, ми будемо концентруватися на розумінні суїциду. But we also want to be clear that suicide prevention is an aspiration. Але ми хочемо щоб ви розуміли, що профілактика самогубства – це таке розуміння, це також важлива тема. We will teach you strategies and approaches to support people experiencing suicidality, but even the world experts on this topic only roughly 50% of the time can predict who will try to die by suicide. Ми будемо вам давати різну інформацію, щоб ви зрозуміли цю тему. Ми будемо давати різні вправи, як допомогти цього запобігти, але дуже мало про це відомо, і тільки 50% може бути якби предсказано, що людина думає, чи зробить суїцид, чи ні. So if you experience concern or a lack of clarity about how to understand the experience of suicidality in another person, you are in good company. Тобто, якщо ви думаєте про те, як зрозуміти суїцид, як зрозуміти це в іншій людині, якщо ви не впевнені, що робити і як про це думати, ви в правильній компанії. And it is because it is difficult to predict what will happen that it is important for us to know how to understand suicidality. І тому що для нас важливо зрозуміти, чому і як це відбувається. Нам також важливо зрозуміти суїцид як феномен. As I mentioned, the first meeting today is an introduction to the topic. Як я і сказав, наша перша мета сьогоднішня – це розповісти вам про це, про тему наших зустрічей. And we will invite you to focus first on yourself and your reaction when considering working with people who are experiencing suicidality. І, по-перше, ми вас хочемо завітати думати про себе і про саме ваші власні реакції, коли ви думаєте про людей і суїцид. Because it is only through first managing our own reactions that we can position ourselves to be helpful to other people who are experiencing very extreme emotions. Тому що тільки
Після того, як ми можемо проаналізувати і зрозуміти себе і саме наші власні реакції на це, як ми це розуміємо, як ми на це реагуємо, ми можемо допомогти і зрозуміти інших, які думають про суїцид. It is not just important to engage in self-care one time. Це не один раз турбуватися про себе – це не допомога. Because it is a practice that we need to stay connected to throughout our work. Тому що це практика, і це постійна робота над собою, і це те, що ми повинні тренувати і практикувати у своїй роботі. And very similar to the advice that we get on airplanes, we need to take care of ourselves by putting on the oxygen mask before we can take care of other people. Так само, як у літаку, коли ви знаходитесь у літаку і вам кажуть, що, по-перше, треба одягнути маску кисення на себе, а потім допомагати іншим, те ж саме і в цьому випадку з профілактикою суїциду. And just because we have developed good self-care strategies does not mean that our work in that regard is finished. І навіть якщо ми маємо гарні навички турботи про себе, це не значить, що ми закінчили. Ми все одно маємо весь час тренуватися і весь час робити це, турбуватися про себе. Sometimes in working with people experiencing suicidality, we have to hold hope for both us and that person. Інколи, коли ми працюємо з людьми, які відчувають суїцидні ідеї, ми маємо мати надію. Ми маємо мати надію для себе і для них. And that can be a heavy lift. І це може бути дуже важким таким тяжкою атлетикою. So the more that we are proactively working on our own ability to have self-compassion and to manage our own reactions, the stronger we will be when supporting other people. Тобто, чим більше ми проактивні, чим більше ми заздалегідь турбуємося про себе, ми знаємо, що нам допомагає, тим більше в нас буде сил і турбуватися про інших, коли ми їм допомагаємо. And so throughout our trainings, we invite you to be aware of any reactions that you are having in this moment. Тобто і через цей тренінг ми вас вітаємо думати і розуміти про ваші реакції, саме про себе, як ви себе почуваєте в цій темі, що ви думаєте, які у вас почуття. Noticing your reactions as they arise provides a couple of benefits. Розуміти свої реакції, коли вони піднімаються, приносять декілька бенефітів. First, it can be an indicator of when you need to your relaxation По-перше, це techniques. може бути індикатором, що вам треба зробити свої власні заспокійливі техніки вжити для себе. But second, it can also be information that you can utilize in your work.
А по-друге, це може бути інформацією, яку ви можете вживати у своїй роботі. What aspects of the story you are hearing or of your own story are eliciting the reaction in you? Думайте, яку частину історії ви чуєте? Чи яка історія в вас, внутрішня історія, піднімається, якби засвідчується, коли ви чуєте історію, коли ви чуєте те, про що ми будемо розповідати? The more we understand the information that we are receiving, the better we can manage our reactions. Чим більше ми розуміємо реакцію, інформацію, яку ми отримуємо, тим більше ми розуміємо. This is not the same thing as ignoring our reactions or seeking to have no reaction at all. Це не те ж саме, що ігнорувати наші реакції, чи не мати реакцію зовсім. Here, knowledge is power. Тут знання – сила. And our emotional responses can be a source of empathic connection to the other person. І наші емоції можуть і бути саме тим джерелом емпатичного зв'язку з іншою людиною. And because suicide is such a powerful topic, these skills matter more here than in many other parts of the work that counselors or teachers do. І тому що суїцид дуже така сильна тема, все це має бути важливим в нашій роботі, чим будь-яка інша сфера, в якій працюють психологи, і консультанти, і педагоги. For anyone that has been a part of our trainings before, this slide will be familiar to you. Ті, хто були з нами до цього, зустрічалися з нами на інших зустрічах, вони зрозуміють цей слайд. But because we have new participants, I want to take a minute and reiterate this information. Але тому що в нас багато нових учасників, я хочу пояснити. We all have a constantly varying emotional experience. У нас у всіх є, ми відчуваємо різні емоціональні досвіди. And there is a range within which that variation can occur without problem. І є місце, де ця різниця проходить безпроблемно. That is the middle of this chart. We call it the window of tolerance. Це саме всередині, яку ми називаємо вікном толерантності. Those are the experiences of excitement, boredom, surprise, sadness that we can just simply tolerate. Це коли ми спокійні, нам весело, нам сумно, але ми можемо толерантно відноситися від цих почуттів, від цих емоцій. But sometimes the level of stimulation we experience gets to be too much, and we can feel either escalated or hyper aroused. Але іноді наш досвід дуже сильний, і тоді ми відчуваємо себе перезбудженими чи недозбудженими. We have the opposite response, and we experience the hypoarousal or dissociation and separation as a way of protecting ourselves from the intensity of an experience.
Ми почуваємо себе чи перезбудженими і відчуваємо в небезпеці, чи ми дисоціюємося і хочемо втекти, якби заховатися. At any given point in time, we are somewhere on this chart. В будь-який час ми знаходимося де-небудь в цій таблиці. And because it changes moment to moment, we also have the ability to influence where we are І on this chart. тому що наш зв'язок з моментом, він тимчасовий, ми можемо його змінити. Ми маємо можливість його змінити. So as we have done in other trainings, we will remind you at various points throughout these 8 modules to notice where you are in terms of your level of arousal. І деколи час від часу в наших лекціях ми будемо вам нагадувати, щоб ви подумали, де саме ви знаходитеся у цьому вікні. And it has been helpful for folks to conceptualize where they are on this number scale. І це було добре. Ми зрозуміли під час нашої роботи з колегами, що цей термометр, він допомагає. So we will ask you at various times throughout the trainings to self-assess what your number is between positive 10 and negative 10. Тобто час від часу ми будемо вам нагадувати, щоб ви зрозуміли, де ви знаходитеся від плюс 10 до мінус 10. And if you're like me, it may be hard to know what the difference is between a positive 9 and a positive 7, let's say. Якщо ви такий, як я, то для вас може інколи буде важко зрозуміти, чи ви в плюс 9, чи ви в плюс 7. And that's okay. This is not a test. Це добре, нічого страшного, це не тест, це не екзамен. The whole purpose is to repeatedly self-assess so that you can become more familiar with the nuances of this scale. Мета цього – зробити це звичкою, щоб ви могли в будь-яку хвилину зупинитися і зрозуміти, де ви саме знаходитеся для себе. And over time, you may just begin to have a clearer sense of what it feels like to be simply outside of your window of tolerance. І мета, що в майбутньому ви зможете просто зупинитись і зрозуміти, що ви не в вікні толерантності, тобто ви перезбуджені чи недозбуджені. So right now, we invite you to self-assess where you are. You do not need to share, but simply pick the number that seems like the best fit for you right now. Так, я бачу, що вже хтось написав і пише, почав писати. Подумайте для себе, якщо є у вас бажання ділитись, але зрозумійте, де ви саме знаходитеся. Знайдіть вашу цифру на шкалі. And throughout our time today and going forward, just notice how you vary from where you are right now. І під час нашої зустрічі, а також після нашої зустрічі, напрацьовуйте цю звичку, розуміти, де ви саме знаходитеся. Чи от ви в тій зоні толерантності, де ви спокійні, ви можете толерантно знаходитися з собою, з своїми емоціями, чи ви перезбуджені, чи ви недозбуджені. If you find yourself continually in the negative numbers, then
that is information that can help you understand what you need to do to manage your reaction. Якщо ви весь час відчуваєте себе недозбудженим, це для вас інформація, що вам треба щось зробити і знайти відповідь для себе. And if you find yourself in the positive numbers, that's the same thing. The patterns are information that you can utilize. І те ж саме з позитивними номерами. Ви так само можете, це для вас інформація. So maybe you are regularly in the positive numbers, and then something in our conversation has you as a -4. Подумайте, може, ви були десь в позитивних цифрах, і ви почули щось, що опустило вас туди в мінуса. Зрозумійте цей момент. Це дуже важливо, розуміти себе в цій темі. The deviations from patterns are also very important pieces of information. Коли ви відходите від цього узору, тобто коли у вас перескакує в шкалі від перезбудження до недозбудження, це теж дуже важлива інформація саме для вас, саме про себе. But perhaps the most important thing I want to say is that it is perfectly normal and natural to be impacted by this information. Але це нормально. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що це нормально, якщо на вас ви будете відчувати ефект від тієї інформації, яку ми вам дамо. There is no correct number to be. Немає правильної цифри, яка повинна у вас бути. And if you find yourself strongly impacted by any parts of this conversation, then you can understand that you are a caring and empathic person who is responding to powerful topics. І якщо у вас буде дуже сильна реакція на будь-яку інформацію, ви повинні зрозуміти, що ви емпатична людина, яка має в собі сили нести цю інформацію і допомагати іншій у цій темі. For this lecture series, we do not plan to spend much time talking about re-regulation strategies for when you are outside of your window of tolerance. В цій серії ми не будемо розмовляти про те, як ви можете повернути себе у зону толерантності. However, if you would like resources and ideas and strategies, we are happy to provide them for you. Але якщо ви бажаєте, у нас є ця інформація, і Дар'я може поділитися, в нас є записи про це, і ми можемо вам надати більше інформації про це. For now, please just begin to use this as ongoing data collection. Зараз, будь ласка, використовуйте це просто як збір даних для себе. Я чую інформацію, вона мене перезбуджує. Я чую інформацію, я впадаю в сонливість і в депресивний стан. Розумійте себе, коли ви будете чути те, про що ми будемо говорити. There are a few points that we want to get to. I guess we've already gone through this slide, so this is just a reminder of what we've done. I'm going to go forward here. Couple of points we want to get to today. Декілька важливих зупиночок, які ми зробимо сьогодні. As much as I just said that however you are feeling in regards to this topic is okay, that's also true for the person who is experiencing suicidality. Так само, як я казав, що важливо розуміти, як ви відчуваєте себе про тему суїцидності, важливо також розуміти, що це так само і можна вживати в напрямку людини, яка саме і відчуває суїцид.
People often experience suicidality when they have a combination of extreme psychological and physical pain and a sense of hopelessness. Люди відчувають суїцидні ідеї, коли вони в психологічній і психічній і фізичній болі знаходяться, чи коли вони відчувають безнадію. If you are in extreme pain, but you know it's going to end in a day or a week, then you don't often begin to think about ending your life. А якщо ви знаходитесь в дуже сильному болі, але ви знаєте, що цей біль закінчиться через день чи два, ви не думаєте про суїцид, до вас не приходять такі ідеї. So in these extreme moments, we have to develop an empathy for how someone could get to the point of thinking suicide is the best option. Тобто тут, коли ми думаємо про ці ідеї, ми повинні розуміти людину, як от в такі саме моменти людина може подумати про те, що суїцид – це саме гарний вихід із ситуації. Not only is it helpful for us to understand that the person is experiencing hopelessness and extreme pain, Це не тільки важливо для нас розуміти, що людина відчуває безнадію і дуже сильний біль, but if we can have compassion for that experience, then we can decrease the likelihood that we will make the person feel bad because they feel bad. але ми також можемо напрацювати емпатію і доброзичливість до людини, яка має суїцид, і щоб вона не відчувала себе поганою у цьому випадку. So we manage our own reactions so that we can first form a connection with the person that has compassion for the suicidal urge. Тобто, по-перше, ми розуміємо свою реакцію, щоб напрацювати, щоб зробити цей зв'язок з цією людиною і мати це доброзичливість в собі, в напрямку людини, яка має ідеї суїцидні. And when we make that connection with a person, that enables us to talk about more than just the experience of suicidality. І коли ми маємо зв'язок з людиною, коли ми налагоджуємо цей зв'язок, це допомагає нам розмовляти і розуміти, говорити з людиною про більше, ніж досвід суїцидності, ніж просто суїцид. Manage our reactions. We can empathically connect with the other person, and that can lead us to conversations about what has helped keep a person alive. Коли ми можемо розібратися зі своїми реакціями і налагоджуючи зв'язок, ми можемо почати розмовляти з людиною, щоб зрозуміти, що саме тримає її живою, що саме до цього допомагало цій людині жити. The last bit of information that we want to share with you today is just a little bit more background to the topic here. І ще трошки інформації, якою ми хочемо поділитися з вами, щоб ви розуміли такий просто інформаційна частинка. First, we want to acknowledge that children as young as 5 or 6 years old have the ability, the capacity to understand what suicide is.
По-перше, ми хочемо, щоб ви знали, що навіть діти у віці 5-6 років можуть когнитивно зрозуміти, що таке самогубство. So if you are working with a child and they mention something to do with suicide or wanting to die, don't assume that they are too young to know what they're talking about. Тобто, якщо ви працюєте з дитиною, чи чуєте від дитини 5-6 років щось про самогубство, чи про те, що можна закінчити життя, не ігноруйте це. Це серйозно. Second, if a person has someone in their life die by suicide, it may take them years to even seek out support or help for the experience of loss that they have. По-друге, люди, які зазнали цього горя, зрозуміли, зустрілися з суїцидом, їм може зайняти це роки, щоб зрозуміти, говорити про це і запитати про допомогу. So if someone is intensely impacted by a suicide loss for a long period of time, that is normal. Тобто, якщо хтось інтенсивно і тривало горює, журиться після того, як вони зустрілися з суїцидом в своєму житті, це нормально. To share with you a phrase that a colleague of mine uses, which I love, never worry alone. Я хочу поділитися з фразою, яку завжди вживає моя колега. Ніколи не турбуйтеся, ніколи не переживайте одні. We will share the experience together here so that you are not alone in these trainings, but we also would want to highlight these two resources that you can access as well. Ми будемо разом з вами наші наступні зустрічі, але, будь ласка, от ми маємо 2 ресурси, які ви можете, теж вони на українській мові, ми їх знайшли, і нам сказали наші колеги в Україні, що вони дієві, які ви можете вживати теж. Не будьте одні, не залишайтеся на самоті і не залишайте інших на самоті. Дуже важливо мати підтримку. These are suicide support resources for Ukrainians made by Ukrainians. Це ресурси, які напрацьовані українцями для українців. But they are only 2 examples. If you know of other resources, we invite you at any point during our trainings to share them. Якщо ви знаєте які інші ресурси, якими ви користуєтесь, і вам вони подобаються, будь ласка, ділитесь з ними у чаті для колег. So we have begun part A today. Ми почали частину А сьогодні. Next week, we will continue developing an understanding of suicidality. А наступного тижня ми продовжимо розуміння суїциду. And then in approximately 3 or 4 weeks from now, we will begin to work on part B, and then after that, part C. Сподіваємося, що наступного тижня ми почнемо частину ББ і частину С через тиждень. So for today, we will pause there. Ми зупинимося тут на сьогодні. And again, we thank you for your time, and we look forward to getting into the topic more fully 1 week from today. А ми дякуємо вам за зустріч, і ми більше розглянемо саме нашу тему, більш розширено наступного тижня. Do we have time for questions?
Що? Sure, we can stay for a little bit more time if people want to stay to ask questions. Ми можемо залишитися на 10 хвилин. Якщо є запитання у чаті, в мене нема можливості його продивитися. Дар'я, якщо ви можете нам допомогти у цьому, чи були запитання якісь важливі у чаті? Є запитання. Є запитання. Як Окей. часто потрібно робити практику термометру? How often should I use thermometer practice? That's a great question. Питання. The first, I guess the first recommendation is to use it at 2 different times. По-перше, вживайте цю практику в дві різні часи. When someone like me reminds you to do it, По-перше, коли хтось, як я, вам нагадує, що це треба зробити. and when you become aware of your own emotional experience. А також, коли ви розумієте, що ви стаєте емоційним. Whenever that is, however that arises for you. Як би це не було. Тобто емоції можуть виражатися по-різному, але саме для вас ви можете розуміти, що щось не так, я вийшов з норми, так? І тоді гарно зробити практику термометра. Maybe you say, wow, I feel real stressed. I wonder what number I am. Ви можете сказати, о, я в стресі, я розумію, що я в стресі, я хочу зрозуміти, який саме номер я можу дати цьому стресу саме в цей момент. Дякую. Ми маємо ще запитання, як вийти з помірної депресії, якщо вже багато років в такому стані? Yeah, another question. I think it's very broad. Like how get out from depression if I'm there for several years? There is no one answer, but what we will talk Немає. about going forward is the importance of connection to other people and to hope and meaning as the 2 top protective factors. Немає одної відповіді правильної на це, але зв'язок з іншими людьми, надія і знайти розуміння, знайти значення, чому, відповісти на питання, чому, це те, що може допомогти. Якщо дитина навпаки стала мовчазною, закритою, небалакучою, чи може це бути маркером суїциду? If a child muted, do not speak, can it be a sign of suicide? Instead of, It can be, we were talking the child can speak about suicide, but like if child do not speak about anything, can it be a sign? selective mutism is a diagnosis in and of itself. Селективне мовчання – це діагноз сам по собі. It can be a response to having experienced trauma. Це може бути відповіддю на досвід, на травматичний досвід. But not all people who are impacted by trauma will experience suicidality. Але не всі люди, які взнали травму, були відкриті до травми, будуть мати суїцидні думки. So this is why the process is first to manage your own reactions. Maybe you're frustrated that the child will not speak to you. Тобто, по-перше, як ми і говорили, дуже важливо розуміти свою реакцію, розуміти, як ви себе відчуваєте, що дитина мовчить. Then seek to empathically connect with the child, and that could be a lot of different things. Потім вже емпатично налагодити контакт з дитиною. І це може бути дуже багато різних ідей на це, і можна зробити це по-різному. The long-term goal being to
establish a sense of connection for the child. Саме головне – це налагодити контакт з дитиною, щоб дитина відчувала, що вона не одна, з нею є хтось поруч, кому вона може довіряти. Because as much as connection is a protective factor, isolation is a big risk factor for suicidality. Тому що дуже важливим фактором суїциду може бути ізоляція, відчуття самотності. Дякую. Є ще запитання, як контролювати свої різкі зміни настрою. How to control my own change of emotions, my mood, change in my mood. Part of that is what we started today already by making note of where we are at any given moment and how that changes. По-перше, з чого ми почали, це розуміти, де я знаходжусь у моменті і як це змінюється, тобто моніторити себе. Because the first thing we need to do is understand the phenomenon. Тому що саме перше, що ми можемо зрозуміти, це розуміння феномену. And as you begin to understand it, then you can seek out the development of skills and the utilization of strategies that support your particular experience of dysregulation. І тому що коли ви зрозумієте, як ви дисрегулюєтеся, як ви виходите з вікна толерантності, чи ви перезбуджуєтеся, чи ви не дозбуджуєтеся, зрозумієте цей графік, саме тоді саме ви можете почати накоплювати механізми і розуміти, що ви саме можете зробити для себе в якісь конкретні моменти, щоб залишатися в цьому вікні. Тобто, як ви себе можете зрегулювати. Але, по-перше, треба зрозуміти, як це відбувається, а по-друге, зрозуміти, як собі допомогти. I know that we are almost at the end of the hour, so I think the other thing I want to share is, Natalia, do folks have access to the previous recordings of sessions we've done? Because we could direct them there as well. У нас закінчується година, і тому ми хотілося б, Дар'я, будь ласка, можете поділитися у каналі з нашими учасниками, нашими записами до цього? Обов'язково. Я надішлю посилання на запис сьогоднішньої зустрічі у наш чат в Telegram. Також надішлю посилання на Google форму для сертифікації та зворотнього зв'язку за сьогодні. І також надішлю матеріали, які в нас були раніше. І я бачу, що в чаті зараз дуже багато запитань, але оскільки, як я розумію, ми вже завершуємо, ви можете написати ці запитання в формі зворотнього зв'язку. Я їх обов'язково перекладу і передам, і думаю, ми зможемо дати на них відповідь. We have tons of questions, but we understand that we are finishing, and Daria will write down the questions and we will have them, so we will be able to build our future meetings. Ми завжди працюємо, я хочу поділитися з вами, що ми зустрічаємося після кожної нашої зустрічі, щоб зрозуміти, якби, ваш феномен, ваш досвід. Ми розуміємо, що ми не там, ми не з вами. І тому нам дуже важливі ваші запитання, ваші коментарі, тому що ми модифікуємо наші лекції під вас, під ваш запит, під те, що вам цікаво, ми вас чуємо. Я хочу, щоб ви це розуміли. Я бачу, що Колін написала, що ви не одні, а пам'ятайте про це, ми з вами. Колін, ти? Ми з вами, наші друзі, ми з вами. Thank you, Colleen. We thank you for your time. We look forward to continuing the conversation with you next week. Дякуємо. Ми продовжимо нашу бесіду наступного тижня. Ви герої, будьте в захисті. Мир з вами, мир з вашими родинами, мир з Україною.